Ми з вами вже знайомі, тому що, мабуть, та сама аудиторія вчора слухала мене. Остання моя книжка появилася, ну, вже давніше в Києві. Це «Музей визвольної боротьби України і доля його фондів». Перше видання цієї книжки, на жаль, не вдалося видати ні в Чехії, ні в Словаччині. Ні. Воно з'явилося в Австралії, а видав її Австральський Мельбурнський університет українською мовою, до речі, перше видання. Друге з'явилося в Празі чеською і українською мовою. А це останнє, це видання вже недавнє, 2005 року, і, можна сказати, найповніше видання про музей визвольної боротьби України. Музей визвольної боротьби України був, по суті, вже останньою українською організацією, яка виникла на території Чехословаччини. Як знаєте, першою був музей, тобто Український вільний університет, який було засновано в 1921 році. Було засновано у Відні, потім перенесено до Праги. Ну, про музей я теж написав окрему роботу. Друга була інститут, високий педагогічний інститут імені Драгоманова. Це була педагогічна установа, яка мала три факультети. Третьою було теж в 24-му році заснована Академія образотворчого мистецтва. Вона, оскільки в одному місті не можуть бути дві академії, так і не може бути в Острозі дві академії, лише одна, оскільки в Чехії вже була Чеська академія образотворчого мистецтва, так її потім назву змінили на студія українського образотворчого мистецтва. Ну, а потім була велика, недалеко Прага, в Подібратах, Українська господарська академія, яка мала три факультети, яка виховувала українських, по суті, інженерів, сільських господарів і так далі. Ну, а музей визвольної боротьби України виник в 1925 році. Чому він виник в 1925 році, так би мовити, аж пізніше? Справа в тому, що ця українська еміграція вважала, що радянська влада в Україні не затримається довго. Всі вірили, та ж не можуть більшовики, коли вони з такою програмою несприятливою для України оце довго притриматися. Це буде рік, ну, максимально два, і ми повернемося на рідні землі, на рідну батьківщину. Ну, сталося оце, весь час віддалялося. І тому тут треба дати належне президентові Масарикові, який все ж таки був великим гуманістом. Ну, спочатку він був за єдину Росію, був послом в парламенті, в Віденському парламенті, а в Віденському парламенті було і галичани, тому що Австрія і Чехія належала до одної держави. Так що поряд сидів Олександр Колеса, Станіслав Нестрянський, як посли парламенту, і сидів Томаш Марик Масарик. І коли голосували, ну, чехи були дуже активні за якісь чеські закони, то українці весь час підтримували їх. Ну, а коли вже Чехословаччина, Масарик добився самостійної держави, ну, так оці його колеги звернулися до нього: «Пане президенте, ми вас підтримували під час Австро-Угорщини, а ми тепер є в такій біді, оце, так би мовити, підтримуєте і ви нас». Ну, і Масарик вважав своїм обов'язком підтримати оце, віддячитися тим, хто його підтримував. Це був, перш за все,
Горбачевський, про якого знаєте, до речі, він був міністром охорони здоров'я, австрійському уряді, українець. Пізніше він був професором Карлового університету, українець. І ректором Карлового університету навіть був українець Іван Горбачевський. Ну так він мав великий авторитет серед чехів. Ну і коли виявилося, що приїжджали нові емігранти і так далі, і виявилося, що все ж таки треба рахувати з довгим часом на те, коли буде самостійна Україна. Ну, а оскільки з України оця імміграція, вся вона брала з собою документи, вивозила за кордон. А що з тими документами тепер? Старші люди або вмирають, або переселяються, або якось. Треба якось таку установу, де б зберігалися оці документи. Але якби вони звернулися, так як звернулися, дайте допомогу, всі ці установи і всі студенти, які вчилися в тих педагогічних установах, вони одержали від держави солідні стипендії. Батьки так як оце не могли їх підтримувати, коли вони були десь на Полтавщині, на Чернігівщині або в інших землях. Так що Масаріх давав їм солідні стипендії, і то тисячі студентів діставало оці солідні стипендії. Тут була велика така, я би сказав, гуманність Масаріка. Кожен інший президент би виховував армію. Щоб подолати більшовиків, треба армію, треба військо. Ну, але стільки крові було пролито в часи визвольних змагань, в часи Першої світової війни, що він сказав ні, оце треба виховувати інтелігенцію. Оця більшовицька, ви знаєте, були скасовані всі університети, були комісари Інституту народної освіти, а в тих інститутах народної освіти вирішували, партія все вирішувала. Студент міг буржуазного професора сказати, ти завтра не будеш ти, тому що ти сказав те і те. І комсомол мали право. Ну, то ви це дуже добре знаєте, історію сучасного погляду, як це виглядало. Ну, а треба ж, як буде самостійна Україна, якихось професіоналів, які б були освічені педагоги, інженери, чи там в цьому, які б були незалежні, для яких не політика б була основна, але наука. Ну, і тому він, Масаріх, так підтримував оці українські педагогічні заклади. Але ж в Чехії, в Йозефові, в цілому ряді інших були табори військовополонених. Після поразки українських визвольних змагань ми знаємо, що Українська Народна Республіка потерпіла поразку від Польщі. Ну і на території Польщі, і на території Чехії були табори, в яких були тисячі колишніх вояків, офіцерів Галицької армії, Української народної армії. Треба сказати, що оці чеські табори інтернованих, вони абсолютно не мали нічого спільного із тими таборами, які ми знаємо з ГУЛАГу. В кожному таборі переважала освіта. Вони, хлопці, які не зуміли закінчити вищі учбові заклади, тому що 5 років воювали чи то в російській армії, чи то в австрійській армії, але не мали закінчену освіту. Тому в тих таборах були засновані школи, гімназії. Майже в кожному таборі була українська гімназія. А в тих українських гімназіях, чи в технікумах, чи якихось інших, викладали дуже солідні
професори, які емігрували із, ну, із Росії, ну, частину із Галичини. Так що і в тих таборах була надзвичайно висока освіта. Але що дуже важливо, ну, там ясна річ, що були подружжя і так далі, були сім'ї ціле інтерновані, тому що ці мали право якось що зробити, коли емігрувала і жінка, і чоловік. Вони потрапили до тих таборів. Так що були навіть оця освіта в тих таборах від дитячих садків. В таборах військовополонених були українські дитячі садки, були початкові школи для тих школярів, а були і курси середньої школи, тобто гімназії. В тих газетах виходили газети, виходили журнали, виходили, були театральні групи, професіональні театри навіть були в тих таборах військовополонених. І то все треба було де задокументувати. І в тих таборах якраз було нагромаджено надзвичайно багато тих документів про історію України, які збиралися, що як буде незалежна Україна, то треба їх буде в центрі України. Ми створимо чи то музей, чи, ну так, рахувалося з музеїв. І оці документи, які ми вивезли з України до тих таборів або до тих університетів, або де було, ми повернемо назад до незалежної України. Ну, але коли оце все віддалялося, так вирішили створити все ж таки український музей, незалежний від ніякої політики і від ніякої держави. Принцип того українського музею був тот, що ніяка держава не сміє дати ні копійки, ні гелера на утримування цього музею, тому що якби держава давала гроші, так би сказала, так це наш музей. Він існував на наші гроші, тобто на гроші чехословацького уряду, і ви не маєте права його вивозити в незалежну Україну. А щоб цьому запобігти, так було в статуті затверджено, що музей буде існувати виключно на кошти еміграції. Ну, але все ж таки треба якимсь способом оформити той музей. І тут велику роль зіграв якраз згадуваний Горбачевський. Горбачевський дуже добре знався з Масариком, але знався і з міністрами, тому що сам був міністром колись в австрійському уряді, був ректором університету і надалі працював, ну, він був хіміком. Оце дуже визначна постать. Він звернувся до заступника міністра закордонних справ і сказав, ми би хотіли заснувати музей. Від самого початку він називався «Музей визвольної боротьби України». Гірше сказав, в порядку, ми готові вам дати фінансову підтримку. Нам не треба фінансової підтримки. Нам дайте, щоб той музей був затверджений юридично на території Словаччини, як не державний музей Чехословаччини. Добре, погоджуємося, напишіть статут. Зробили статут, ми затвердимо. Ну, статут було ухвалено, і Міністерство закордонних справ затвердило той статут, і він фактично існував. Ну, існував перші експонати до того музею. Це була велика справа, коли в Празі виник музей української визвольної боротьби України. Ну, то в пресі розголосилося, і напливали і за кордону, і всіх тих ліквідованих, тому що 23-24-му то вже були ліквідовані табори для
інтернованих осіб. Ідіть ви куди хочете. Ну так оці хлопці, переважно вони пішли вчитися. Тобто пішли від 21-го вже кожен із член з табором міг іти. Той пішов на педагогічний інститут, той, якщо був музикант, наприклад, був музичний факультет при вищому педагогічному інституті імені Драгоманова. Хто хотів бути сільським господарем, ішов до Подільградської академії, там три факультети були, лісний факультет, господарський, економічний факультет і економічний, лісний, і сільськогосподарський, так, промисловий сільськогосподарський факультет і так далі. Ну, а оці документи, які брали, ну, так, якось так брали з собою. Ну, але куди ж, як не студент, оце, куди покладеш оце? Але як вже був музей заснований, затверджений, ну, так вони приносили тут до музею. Перше, найбільше було зосереджено на квартирі Дмитра Антоновича. Дмитро Антонович був першим директором музею визвольної боротьби України. Це був син Володимира Антоновича. Ви знаєте, Володимир Антонович, перший завідуючий кафедри історії України, друг Грушевського, ну, професор Грушевського виховав цілу генерацію дослідників, між ними його учнем був і син Дмитро Антонович. Це надзвичайно чесна людина. Тут я позичив оцю книжку, бо не взяв з собою, я не думав, що буду читати тут вам лекцію, я приїхав на конференцію. Так що про кожного тих є тут біографія. Я подав біографію про десятки-десятки людей, які були пов'язані із музеєм визвольної боротьби України. Так що потім вони найняли їм Міністерство закордонних справ, Музею української культури приділило три кімнати в одному з палаців. Безплатно. Вони дали безплатно, ми вам даємо безплатно на оце користання. І Міністерство, ну фактично, якщо це було безплатно, так не треба було платити, але і до ніяких зв'язків, тобто міністерство не мало претензії на оці матеріали. Ну, потім вони ще там взяли три гаражі. Ну, і оці гаражі були повністю заваленими документами. До речі, в тих перших початках ніхто не відвідував. То не був музей для відвідування, але для згромаджування, нагромаджування отих матеріалів. Ну, потім ще там три кімнати і так далі. Це весь час розросталося. Ну, а вже і міністерство, тому що прийшли русофіли, москофіли до влади, Крамар і так далі, вони відмовилися безплатно давати українцям, тому що вони були за єдиною Росією. Оце. Але, на щастя, приїхав до Праги, це було вже в 29-му році, такий американський мільйонер Каленик Лісюк. Але тут ще, я трошки повернуся, в 27-му році виникло питання, все ж таки українська еміграція мусить побудувати будинок свій, щоб мати в Празі свій будинок. Невже ж не така багата є і в Америці, і в Канаді, скрізь є українці, а ми тут побудуємо оце музей. Ну і був навіть створений план, як буде виглядати так український дім. Окремі листівки були розіслані по цілому світі, що посилайте гроші на музей. І дійсно українська еміграція із за кордону, із Франції, з Англії. Ну, до речі, був в Америці такий мільйонер, перший мільйонер, який Макогон називався.
Він одружився з якоюсь, то був підприємець, емігрант, народжений на Україні, але молодим хлопцем переселився в Америці, одружився з дочкою мільйонера і запустив там свій бізнес і став дуже багатим чоловіком. І він запропонував, каже, добре, ви збирайте гроші на музей, а я, скільки ви назбираєте, я оцю суму подвою. Якщо ви зберете 100 тисяч, я далі 100 тисяч. Якщо ви мільйон, я далі мільйон дам. Так що дійсно назбиралася поважна сума грошей, але для того, щоб побудувати окремий великий будинок для музею, все ж таки того було мало. І приїхав, це в 27-му році, оце почали збиратися оці кошти для музею визвольної боротьби в таких масових масштабах, можна сказати. А в 1929 році приїхав до Праги далі американський мільйонер Каленік Лисюк. Каленік Лисюк був спеціалістом в кіномистецтві. Якраз 20-ті роки тоді переходило, фільми були дуже популярні. Спочатку німий фільм, потім вже звуковий фільм. І кіномистецтво стало великим бізнесом, і Каленік Лисюк заробив величезні гроші. Йому показали в Празі, в яких умовах знаходяться оці експонати в трьох кімнатах, з яких вони мусили виселитися при новому з того палацу в центрі Праги, в тих гаражах. І він сказав, наймайте приватні будинки, а я, як підприємець, буду платити до кінця своєї життя всі оплати, пов'язані з утримуванням тих матеріалів. Більше я буду утримувати і платити і одному працівникові, який буде вести і так далі. І від 29 до 39 року, 10 років, Каленік Лисюк чесно виконував оцю функцію. Це був дійсно надзвичайно така цікава людина. Він часто їздив до Європи, ну, в бізнесових справах. І сам був прекрасним кіно, як це по-українськи сказати, кінооператором, так, кінооператором. До речі, під час, то лише так на марго, це коли була Карпатська Україна, і був Волошин, скликав 20, то ви знаєте, 14 березня Сойм Карпатської України, то він прибув із своїм сином зафотографувати, задокументувати, як родилася Україна, Карпатська Україна. Ну, ви знаєте, що окупували мадяри потім і так далі. Чехи не хотіли дати зброю карпатським українцям. Виникли між січовиками якось перестрілка навіть, січовики, і тут напали на склад зброї, чехи боронилися. А він, щоб задокументувати, Каленік Лисюк свого сина на дерево висадив сам з камерою. А ти будеш фотографувати, як то собі історію. Оце. Ну, якийсь чек думав, що він автоматом на нього і застрелив його. Він впав мертвий. І батько підняв оцю камеру оце, і закінчив оці зйомки. От, його там поховали. То лише, щоб сказати, які складні умови. Ну і той фільм навіть демонструвався, оце гори. Тепер він і по українському телебаченню, здається, лише на Закарпатті. Радість і гори Карпатської України, якось так він називався. Ну, але потім вирішили, що якщо почнемо будувати музей визвольної боротьби України, то воно будівництво розтягнеться на кілька, мабуть, на кілька років. А у нас ще грошей не буде і так далі. Та краще купити
будинок, готовий будинок купити і перетворити його на музей. Ну і дійсно, вони, тут треба сказати, що той товариство музеїв визвольної боротьби України, воно регулярно сходилося, оце голову очолюване Антоновичем, від 30-го року до музею було прийнято на постійну роботу такого випускника, професора, історика Симона Наріжного. Симон Наріжний, він сам з Полтавщини, уродженець, приїхав із своєю дружиною, з дочкою в 23-му році. І приїхав студентському Русі і так далі, закінчив університет, і Український вільний університет учень Антоновича, закінчив Карлів університет. Я писав монографію, тут фактично це життя, дістався до його індексів. Так він був настільки пільним учнем, що не вистачило в запис залікові книжки місця для того, щоб записувати. Так йому дали додаткову ще книжку, так і ту другу він заповнив із заліками, як якось то лише на ілюстрацію, що це був надзвичайно такий талановитий, пільний чоловік. Так що він фактично упорядкував оці. Ну і в 1938 році то були вже інші. Я тут купили великий будинок триповерховий. Українська еміграція купила в Празі окремий будинок триповерховий, який мав 21 кімнат і 8 підвалів для фондів, як би не виставлялися. Ну, ще рік тривало, поки його відремонтували під музей. І це все оплачувала українська еміграція. Виходив такий бюлетень Українського вільного музею визвольної боротьби України, який розіслався буквально до цілого світу. І там, якщо хтось здав 5 копійок, вже потім, як був самостійний будинок, там була експозиція, яку можна було відвідувати, і кожен, хто відвідав там 10 крон чи 1 крону студенти, все це записували і все це публікувалося. І публікувалося так, що вони обрали дуже таку розумну тактику. Каже, хто дасть там $500, то його ім'я буде записано в колишньому в самостійній Україні, буде великий музей, і тих, хто дасть по 500, так буде на таблиці золотими літерами. Хто дасть до 250, то буде серебряними. Хто дасть менше, так буде окрема книжка. І навіть той, хто дасть найменшу суму, його в незалежній Україні буде записано його прізвище. Ну так що це була така агітація, але спрямована на національні почуття. Я досліджував оці листи, які писали з тим. Ну, то вже був 30-й рік, велика криза була, то світова криза. І читаю один лист, який я вже другий, пише, оце з Америки, я вже другий рік є без заробітку, не маю ніякого, але час від часу допомагаю гробареві копати гриб, якщо хтось помре. І він мені дає пару центів за те. Я вже назбирав $1, і цього долара висилаю на фонд музеїв визвольної боротьби України. А таких листів є маса. Ну і перше, що було в тому після реставрації, це був 37-й рік, 75-й рік, з дня смерті Шевченка, котрому році то було, пригадайте.
Значить, мабуть, 37-й рік була перша виставка, вона розпочалася із виставки, присвяченої Тарасу Шевченкові. До речі, там було 6 відділів в цьому музеї, одним з них був в 37-му році якраз був Шевченківський відділ, а в 38-му вже заснувався відділ Карпатської України, де були всі ці документи. Чекайте, то коли, оце, щоб я не заговорився, коли маю закінчити? 11:50. За 10:12. А? За 10:12, так? А, добре. Так що сталося оце? Наступила війна в 38-му році, окупація Чехії німецькими військами. Як знаєте, німці заборонили всі високі школи, всі товариства. Були скасовані чеські товариства. Ну, знову Антонич, ну, ясна річ, скасували і Товариство музею визвольної боротьби України. Антонич, ну і Наріжний, і всі подалися до протекторатної влади, ну тому що протекторат був, мав пронімецьку владу, президент Гаха був і так далі. Каже, ну ви скасували чеські високі школи, чеські товариства, але ж ми є чехи, ми є український університет, на яким правом ми би мали постраждати за оце. Ну, дозволили діяльність спочатку Українського вільного університету, потім інших, вони існували ще й під час протекторату. Ну і так само музей визвольної боротьби України, до речі, дружина Антонича була німка. Я ж маю німку дружину, а ви скасовуєте наш музей, який ніколи політикою не займався, це, ну, і так далі. І німці, ну, протекторатна влада це дозволила, так що вони, от той музей діяв цілу війну, видавав бюлетені свої, упорядковував, робив виставки. Тих виставок було дуже багато в тому новому будинку, і той, там була велика виставкова зала, де відбувалися художні виставки і так далі, і так далі. Так що той музей визвольної боротьби провадив і під час Другої світової війни велику роботу, тим більше, що приїхали нові емігранти із Східної України. В міжвоєнному періоді переважно було і Західної України, то з Галицької армії оці і так далі. А тут Міяковський, Окіншевич, ну, Володимир Дорошенко прибув до Праги, то ви знаєте, із Львова. Так що ота еліта оця під час війни не те, щоб зменшилася, але зміцнилася. Коли була Закарпатська Україна окупована мадярами, знов оця українська інтелігенція з Угорщини, ну вже з Закарпатської України, подалася вправу. Такий, наприклад, Іван Панкевич, професор, до речі, мій професор ще був на оце. Так що дуже активно діяв. Але що сталося? Яка з тим українцям не везе? 14 лютого 1945 році якась американська, ніхто до сьогодні не знає, кілька бомб скинули на Прагу. Мали бомбардувати ніби в Дрезден, але якось йому це скинули на Прагу. Ну, до сьогодні, як йдете на Старомиську площу, бачите, одна вежа із того не є. І одна з тих бомб випадково потрапила на музей визвольної боротьби України. Тобто упала біля стіни музею визвольної боротьби України. Тоді було 15 людей в музеї. П'ятеро загинуло під час бомбардування. Але музей не загорівся. Оце всі зберегли. Але 14 лютий, величезні морози,
Транспорту нема, тому що бомби розбомбили і колії, і так далі. А треба було зберегти оце, там сніг, мороз і так далі. Але і на Рижний то збунтували цілу українську інтелігенцію. Треба зберігати оце. І перенесли пішки студенти української гімназії, була така в Ревницях, потім в Моджанах українська гімназія, так оці студенти мали носити пішки оці матеріали. Які. А тих матеріалів було не центнер, але тонни. Тонни оцей. Частину перенесли до Клементинова, до підвальних приміщень. Хто, як будете, то ви знаєте, Клементинов – це найдавніший осередок чеської культури, де був Карлів університет, де було до сьогодні він існує і вважається таким найповажнішим центром. Ну так підвальне приміщення приділили Музею визволення і боротьби України. А другий оце до складу Міністерства внутрішніх справ чеської, ну протекторату, як тоді було. Так що майже всі матеріали були збережені. На щастя, от не були знищені, тому що не загорівся той музей. До речі, там був син Антонича, який тільки що повернувся із Сакенгаузену, з концентраційному табору. Ну, але він мав те щастя, що якраз тоді зайшов на туалет, і ціла стіна обірвалася, і він дістав на туалеті так сидіти на третьому поверсі, оце на тому так зберігся. Ну, воно можна посміятися, але тоді не до сміху їм було, коли на цьому. Я з ним говорив, то ми зустрічалися з сином кілька разів. Так що і йому інколи жартував, як йому Господь Бог зберіг життя на туалеті. Так що, ну але тут це було березень, а травень через три місяці зайняла музей, ну то Прагу визволила переможна Червона армія. І перше, що вони зробили, накрили, запломбували матеріали Музею визвольної боротьби України. Ну, ясно, ціла еміграція, ховався дехто міг, тому що, як тут пані Алла сказала, робота Наріжного була якимсь таким документом про українську еміграцію. Не лише те, що там були 800 фотографій українських емігрантів Чехії, не лише, що про кожного було, були біографічні довідки, але був реєстр до фотографії. Так що як СМЕРШ, тоді смерть фашистам, зловили якогось українця. Ну, мабуть, мало почуєте таке. Отой Олександр ректор Українського вільного університету, перший ректор, помер 16 травня 1945 року. НКВД, ну, смерть знало, що на похорон такого визначного вченого збереться українська еміграція, яка ховалася дехто куди. Ну і мали правду, це вся еміграція прийшла віддати шану у тій заслуженій людині. Ну а радянські війська цілий цвинтар оточили і буквально кожного, хто був там, оцих сотні людей, арештували. Всіх, без винятку. Ну, декого пустили через день, декого через два, через три. Вони вже мали свої квартири, де оце і так далі, тому що така кількість до в'язниці би не змістилася. Мого професора Панькевича не рожали 6 тижнів у в'язниці. Він потім написав свої спогади, тобто моє перебування у в'язниці. Я його публікував тут, не знаю чи я, але постараюся, щоб той том був тут і у вас.
Ну, наріжний якось йому вдалося вирватися, але так він почав, не був арештований наріжний. Він жив поза Прагою і на похороні не був, тому що він навіть не знав, ховався в лісі, щоб його не зловили. Ну, але щоб вирвати, ну, так він звертався до чеських органів і так далі, і так далі. Ну, але каже, ну, що ми можемо робити? Це ж не наша справа оце, не можемо втручатися в радянські війська, які тут. Так він в такому відчаї написав листа Сталінові російською мовою. Многоуважаемый генералиссимус, ваши доблестные войска, освободив Прагу, допустились ошибки тем, что они заняли имение союзника. Це не, музей визвольної боротьби не був майном ані німців, ані чехів, але це було майно американців. Його американська еміграція отримувала, Калінінг-Лисюг і так далі. І вам коли-то буде неудобно перед союзником, що ви вважали майно імені союзника контрибуцією. І на превелике диво Сталін дав приказ зняти із музею визвольної боротьби України запрет. Ну, тоді був такий Горшков генерал, це яка така людина, що Сталін прислухається, і почали розшукувати Наріжного. Наріжне, ну, знайшли його, а ну покажіть, де вам таке і так далі. Ну, так він показав. Його запросили навіть на обід до ресторану, щоб він розповів, який це. Ну, він їм розповів. Ну, коли зняли отой запрет, так, значить, ми можемо далі існувати. Чехи кажуть, якщо так, то будь ласка. І той музей проіснував до 48-го року. Тут треба сказати ще таку деталь, що коли втікала еміграція з Праги, спасаючи своє життя перед наступом радянської армії, ну так книжки оце все кидали до музею визвольної боротьби України. Він брав те, що йому змістилося, але художник не буде брати картини, де він їх погоне, а ви залишаєте в музеї і Наріжний, і там інші оці працівники музеї це дуже приймали. Тому не знаємо, як буде. І, так що після того розбомблення фонди музею значно поповнилися. Поповнилися з тими емігрантами, емігранти, які втікали на Захід. Ну, а там була майже вся еміграція. Мало хто залишився із таких, хто мусили бути або абсолютно неангажовані науковці, або фанатики, які думали, що це буде якось інакше. Так що, а так само залишали гроші оці протекторатні. Ну, навіщо вони не будуть діяти оці гроші в Німеччині або в Австрії? Вони діяли лише на території протекторату, чеські гроші оце. Ну, так, а вони мали свій рахунок в банку і ці гроші здавали до банку. Ну, але була вперше в 45-му році реформа грошева. Були так зв'язані фонди оце. Ну, не можна було їх вибирати і так далі. Але, ну, наприклад, мій батько, то кожному громадянинові там певну суму дозволили поміняти, а все інше оце було так зване в'язане фонди. Треба було батькові написати, я маю сина, оце мені треба платити, прошу із тих в'язаних фондів мені виплатити стільки і стільки, і батько одержував гроші із тих в'язаних фондів. І так само Наріжний каже, ми маємо пару мільйонів на в'язаних фондах, а ми хочемо продовжувати. Радянська дозволили, чехи нам дозволили, але грошей ні одні, ні другі не дають, але ж ми маємо мільйон в банку.
Ну і чеська, вона дозволила їм черпати з тих, ну, так що вони прибрали навіть 5 працівників, які б мали опрацьовувати оці фонди, як були. Так що навіть видали там список, наприклад, Шевченкіани і так далі, і так далі. Ну, але, як знаєте, в лютому 48-го року прийшли комуністи до влади, і вони все, що було націоналістичне, ліквідували. Ну і першим це зліквідували музей визвольної боротьби України. Тоді вже не було ніякого. Ну, але сам Наріжний не був громадянином чехословацьким, так як багато українських емігрантів, вони жили на так званий Ненсеновський паспорт. Тобто були без громадянства, але під захистом, ну, міжнародної організації, а в 48-му році то вже не можна було висилати, арештувати і так далі. Ну, так що його видворили на захід. Але він ще встиг, оце перед тим, перевести оце майно музею на американський комітет такий був, але там не спрацювало, це було і так далі. Той Калених Лисюк хотів вишліть нам матеріали музею визвольної боротьби до американської зони. Ну, але як тих матеріалів було вже 40 тонн музею визвольної, як перенести оце транспорт, немає нічого, 40 тонн матеріалів. Так що абсолютно не можна було це здійснити. Так вони офіційно оце через американську амбасаду оформили, що це дійсно майно американського, як оця організація називає, американський комітет, ну, щось на зразок УНРА пізніше було, я тут маю написано, але вилетіло мені тепер з голови. А його видворили, тобто не смієш нічого взяти з собою, і він нічого не взяв, навіть свої праці не брав з собою, щоб воно було так, арештувати не могли. Але якщо на кордоні що знайшли такого, що не вільно було, ну так же могли б арештувати. А він з сім'єю, з дружиною, дочка емігрувала ще в 45-му році на початку. Ну він з дружиною каже, я абсолютно, так би мовити, без будь-яких документів подався на захід. І його обшукали, нічого не знайшли, пропустили. Пропустили. Ну, він, це був 50-й рік, ще існували табори, таке ДП переміщених осіб. Ну, і він якось спочатку в Австрії, потім в Німеччині. Ну, і така натура войовнича, почав лаяти всіх і в пресі, каже, ви запроторили музей, чому ви не взяли, чому ви це не зробили і так далі. Ну, а українців це не вільно, ага, ти був там і так далі, і почали на нього нарікати, а ти продав музей більшовикам, і більшовики тебе виселили для того, щоб ти робив шпіонаж між нами. Як це можливо, що тебе фінансували? Як це можливо і так далі. І той Калених Лисюк, який так підтримував 10 років, давав гроші, написав навіть окрему книжку, як Наріжний запродав більшовикам музей визвольної боротьби України. І написав там, що за це, за цю зраду Наріжний, висланий більшовицькою владою на захід, заслуговує смерть, його треба повісити. Це в пресі було опубліковано. Так що ніяка держава фактично не дала йому притулку. Але Австралія брала і фашистів, і всі інші, так що він подався до Австралії. А в Австралії почав знову боротися проти, оце писати правду. І на Австралії написав 500-сторінково свої спогади, надрукував на машинці.
як рятували музей визвольної боротьби України. Це було на ксероксі тодішньому, такому на склографі, розмножено, здається, в 20 примірниках, чи як дуже обмежено, і він то розіслав редакціям і так далі, але ніяка редакція ніколи не опублікувала це. Так що він там, як будучи освіченою людиною, маючи закінчені два університети, працював на фермі, на птахофермі годувальником курей, потім робітником, аж до смерті. Був дуже огорчений на українську еміграцію. Потім звернулися, щоб він вступив до наукового товариства Шевченка, яке вона на тато. Але він настільки був на огорчений, що не вступив до ніякої. І помер в Австралії, всім і забутий. Не було навіть некролога на його смерть. Ну, але що сталося з тими фондами Музею визвольної боротьби України? В 48-му році, вже в березні, комуністи прийшли до влади в лютому, а вже в березні на подвір'я Клементонова вночі, хто ще пише Нарижний в тих спогадах, як рятували, доставили шість вантажних машин Татра, то є найбільша, яка була, і там нагнали в'язнів, і оці в'язні із підвалу вивозили оці матеріали, на ці вантажили так, як оце. І навіть директор Національної бібліотеки, Бечка тоді був такий, я і його питав, інших, ніхто не знав, куди вивезли оцих шість вантажних машин Музею визвольної боротьби України. Всі думали, ну так то десь там спалили або знищили, це була націоналістична документи. Але їх спочатку відвезли, то вже тепер ми довідалися, в Харків, там їх селекцію зробили, потім побудували в Києві величезний архів на Соломенській, це п'ятиповерхово, три будинки. Може, і працювали в тих архівах, все, і перевезли туди. І що дуже цікаво, ці матеріали більшовики надзвичайно добре опрацювали. Про кожне зробили 460 фондів особистих на людей, які були. Я мав, пишучи оці монографії, доступ до цих матеріалів. І то є ще радянський буржуазний націоналіст Сімона Ріжний, буржуазний націоналіст, український буржуазний націоналіст, є ціла оця. І підкріплені всі матеріали, навіть студентів, які перебирали стипендію, так оці коришки, де вони підписували, я взяв таку і таку, наклеєні на кожного оце. Так що дійсно оці матеріали збережені, але їх не розрізняли окремо матеріали Музею визвольної боротьби України, але змішували з іншими, тому що вивезли і архів Українського вільного університету, і Господарської академії, і академії, всі архіви, як там виходило 56 журналів українською мовою. Під час, на кожна мала свій архів і так далі. Всі ці архіви цілими поїздами вантажними оце доставляли на Україну. І їх використовували не для того, щоб доступ до тих архівів опрацьованих мали лише номенклатурні, спеціальні, навіть не всі номенклатурні кадри, але й ті, які працювали в розвідці. На спеціальний вони мали доступ, якщо шпіона висилали на Захід, Радянський Союз, так він мусив бути обізнаний. Так вони мали вільний доступ до того, щоб якось там видати себе за дійсного емігранта з Радянського Союзу, і вони потрапляли до сітки тих українських, навіть до Гарварду. Всі були перетканні радянськими шпіонами. Ну, таким типовим зразком це Петров Домонтович, який написав великі праці про
українського, проти Радянського Союзу і так далі. Ну, а виявилося потім, захистив кандидатську дисертацію в Інституті історії. Я з ним навіть був особисто знайомий, тому що якраз тоді я був аспірантом в 65-му році Київського університету. Правда, я про цю діяльність нічого не знав, але в одному будинку ми були, ну так що зустрічалися час від часу. Ну, яка була, чекайте, то ще маю, ой-ой-ой, я вже буду кінчати, щоб дати простір і вам на... Коли я був студентом в Празі, так частина тих матеріалів, українських матеріалів, була в цих підвальних приміщеннях. Не все вони встигли. І їх в 1958 році був такий український архівіст Пшенічний. Так він пише в тих звітах, які я мав змогу досліджувати вже на Солом'янівській, каже, я в 58-му такому і такому доставив 10 тонн архівних матеріалів до Києва. Ну, він жив, дожився тепер ще до вільної незалежної України, але я, на жаль, не зустрівся з ним. Сьогодні його фотоархів, тому що це була надзвичайно здібна і освічена людина. Це, ми думаємо, що кагебісти то були якісь такі дурні люди, самодури, які лише стріляли і так далі, але між ними були справжні науковці, які служили Радянському Союзу, але і комуністичній партії, але були професіоналами своєї справа. А один з них був той Пшенічний. Так що їх змішали. Перша відкрила американка їх. Це була така Патріція Кеннеді. Їй дозволили в Москві спочатку, потім в Києві працювати. І вона англійською мовою видала перше свідоцтво про ті архіви, які знайшлися в архівах. Ну, я почав досліджувати вже в 90-му році. Я повернувся із Америки, я мав таке турне по лекційне по різних установах. А скрізь мене питали, а де є матеріали Музею визволення і боротьби України? Я не знав. І коли повертався із літаком, так прямо з літака пішов до Клементинова, там, де колись були оці матеріали за моїх студентських років. Нічого там не залишилося. Остання партія, але залишилися в музеї оці матеріали. Це було десь 2 чи 3 центнери документів в архіві Міністерства внутрішніх справ чеської, про яке я говорив, що там частину. На них якось радянські забули чи що, але коли була окупація Чехословаччини в 68-му році, то директор дістав наказ опрацювати оці матеріали. Ну, з політичних причин треба було довести, що контрреволюція була, а в музеї оце були такі матеріали. І там опрацювала така російська емігрантка пані Махаткова, прекрасний каталог зробила тих матеріалів, які збереглися в Міністерстві внутрішніх справ. Ну, ясна річ, що до них я мав доступ. Приїхав тоді мій дуже добрий друг, ну, пізніший генеральний директор Національного архіву в Києві Бор'як Геннадій. Я його направив туди, він підписав догоду, так що отой він опублікував українською мовою той каталог український, так він називається, музей визволення і боротьби, ні, український музей в Празі. Треба сказати, що за від 45-го року до 48-го музей існував
не під музей визвольної боротьби України, але український музей. Ну, ясно, з політичних не можна було проти кого боротися і так далі. Так що український музей в Празі, і він написав отой. Ну, а найновіше, оце минулого року, появилася прекрасна монографія Надії, його дочки, ну, Буряк. Ане? Як назвалася, де мене виправляє? Ікона Буряк. Ми минулого року презентували її книжку в цій самій залі. Ага, ну то прекрасна книжка, ліпшої не може бути, де вона описала не лише всі матеріали, де вони є, номери і так далі. Я був захоплений цією. Я там писав, коли писав ці монографії, що не можна відновити музей, і навіть недосильно би було, бо хто витягне. А вона пише, Мушенька помилявся, можна і тепер зробити точний каталог, який зберігається і так далі. Так що оці матеріали тепер є дійсно доступні. Але ну, ще коли я працював в цьому, ну, так там є, кожен мусить підписати, хто користався даним фондом, даним оце. Ну так, там набагато більше було тих НКВД-істів, як підписані, як сучасних. І навіть коли я вдруге приїхав, ну так, хто користався? Мушенька, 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 а більше нікого там по суті не було. Так що я звертаюся на вас, як істориків, в цих матеріалах вони є, називалися «Празькі надходження», і ця в цій монографії, яку ви тут презентували, це вони там «Празький архів», «Празький український архів», не «Архів музею визволення і боротьби України», є таким путівником по цих матеріалах, які колись були в Празі. І кінець хочу сказати, я вирішив відновити оцю, отих жертводавців музею визвольної боротьби України. Є понад 3000 імен, які давали гроші, які давали оце разом з своїм сином, ну так, власне, син і тут присутня дружина, всі ті прізвища, і що він дав, скільки дав, з якої країни, з якого походження було, вже маємо в комп'ютері. Так що то вже десь років 10, ну, але поки що нема грошей. Але якби була видана оця, бо так це для України би було велике, то, велике досягнення. Чим? Тому що оці емігранти не мали змоги листуватися своїми в Україні. Скажімо, рідний брат Симона Наріжного зберіг, все знищив, спалив всю кореспонденцію, але дві листівки з Праги, ну, залишив собі. Зробили йому обшук вже в 50-х роках, знайшли ці дві листівки і 10 років в таборі в ГУЛАГу, де він загинув. Я зв'язався з його родичами, оце вони мені надіслали і фотографії і так далі. Тепер він реабілітований. Я навіть тут помістив в другій частині його фотографію, як оце. Ну і взагалі в цій книжці є великий фотододаток, де є всі, хто причинився до цього музею визвольної боротьби України. Та якби була опублікована отой перелік, де буде оцих, як і золоті, то фундатори музею, прихильники музею чотири категорії, так багато людей би знайшло своїх родичів, про які дотепер Україна не знає. І дійсно треба поважати тих людей, як, будучи відірваними від батьківщини, все ж таки не лише вірили,
що буде колись незалежна Україна, але робили все, щоб вона, щоб вони прийшли не з порожніми руками, але зберегли оці документи до історії України. І за це вони заслуговують велику повагу. А тут Інститут дослідження діаспори, який має безпосередній зв'язок з тою еміграцією, якесь є ідеальним місцем, щоб оця спадщина досліджувалася. А ви, молоді, майбутні дослідники, маєте величезну спадщину, величезне джерело матеріалів, з яких можна черпати знання, але і знайомити громадськість з тими досягненнями, які зробила українська еміграція, перш за все музей визвольної боротьби України. І як пише Надія Горбаль, не Горбаль, я забуваю це прізвище, можна відновити в Києві музей визвольної боротьби України вже на тих матеріалах, які там зберігаються. І я вірю, що оці прізвища тих людей, які його будували, будуть там задокументовані. На цьому я кінчаю сьогоднішню. Але ще маємо... Багато часу не маємо, але, будь ласка, якщо є, давайте мені запитання. Маленьке зробити ще доповнення до того, що ви сказали. Некролог на смерть Наріжного таки з'явився. Я там дуже невихована вигукнула про це з листя. Справа в тому, що Симон Наріжний під час перебування в Австралії, він листувався з тією людиною, яка врятувалася під час бомбардування, вам розказував пан професор, це був Марко Антонович, син Дмитра Антоновича. От, і Марко Антонович був членом Українського історичного товариства. І коли єдина стаття, яка вийшла в Наріжного під час його перебування в Австралії, вона з'явилась теж на сторінках Українського історика. І після смерті вченого там же ж з'явився некролог, написаний Марком Антоновичем. От. І ще є одна, ми попросимо автора, щоб він вам, щоб вона вам вислала цю книгу, до Тетяни Боряк про архіви еміграції, в тому числі про архівні фонди музею визвольної боротьби України, писала київська дослідниця Марина Палієнко. Так. От. І ми вам цю монографію подаруємо, тільки не тепер, а попросимо пані Марину, щоб вона вам вислала, щоб ви теж мали нагоду її мати. От, і прошу питання, шановні колеги. Якщо я на доповнення, я зв'язався з дочкою Наріжного, яка живе, їй вже 97 років в Австралії. І фактично змусив її написати спогади, тому що вона ціле життя, її батько, ну, ходила до українського дитсадку спочатку, до української початкової школи, до української гімназії і закінчила Український вільний університет, а жила в будинку музею визвольної боротьби України і знала всю цю інтелігенцію, яка відвідувала музей. І вона написала на моє прохання книжку «Дитячими очима» Наріжна. Це одне з найкращих, як я спогади читав, як вона дитячими очима дивиться на свого батька і на іншого. Це то є, я є упорядником цього, але ніякої, нічого, ніяких змін я в цьому не робив. Так що я дарую вам зайця, ви вже маєте, але ще один. Так, ми маємо вже, ми дуже вдячні, і я сподіваюся, що рецензія теж з'явиться моя на цю книжку незадовго. От, а дійсно дуже цікава річ, тому що, знаєте, дуже цікаво, коли дитина виростає в певному середовищі. І ми знаємо такі родини, інтелігентні родини, які фактично з покоління в покоління вирощували людей, які принесли багато користі українському народу. От. Пані Наталя бачила багатьох людей, чула розмови, і її сприйняття є дуже-дуже цікаве. Так що раджу прийти в інститут і поцікавитися цією книгою, почитати. Взагалі спогади – це один з найцікавіших жанрів,
наукової літератури. Ну, можливо, не зовсім наукової, але літератури. Так. І ще останнє хочу сказати, з Марком Антоновичем я був знайомий особисто, листувався з ним. Ми в Празі влаштували до 2005 році спеціальну міжнародну конференцію, Оце вийшов збірник на пошану, він обіцяв приїхати, але мені надіслав теж свої спогади, які я опублікував, стаття в цьому збірнику матеріалів музею визволення і боротьби Корини, який є теж в вашій бібліотеці. Ну, а будь ласка, запитання. Ви сказали, що були студентом Празі, а? Як трошки голосніше говорити, бо я трошки не дочуваю. Ви сказали, що ви були студентом в місті Празі, і як пройшли ваші студентські роки, що так сам більше запам'яталося? Я написав про студентські роки теж свої спогади, яке тут є, називається «Колеса крутяться». Так що я вчився на інституті російської мови і літератури, але паралельно відвідував лекції з україністики у професора Панькевича. Так мені найбільше запам'яталися оці лекції свого професора, якому я видав вже теж кілька книжок на його пошану, збірник і так далі, і так далі. Ну, а ясна річ, що запам'яталися перші побачення з дівчатами, перші зустрічі, то так і не забувається. Ще прошу. Питання є? Пане професоре, у мене є таке питання. Бо ви є найкращим знавцем у цій ситуації празької. Родина Антоновичів. Професор Дмитро Антонович, він помер незадовго після того, як його викликали на допит в НКВД. От, і він повернувся додому, ще якийсь дуже короткий час прожив, і серце не витримало, його не стало. У них було два сини, так? Михайло і Марко. Марко виїхав після цих подій до Канади і там жив і працював. А доля Михайла, вона дуже трагічна. Так. От, чи щось ви не знаходили в архівах там у вас про Михайла Антоновича? Про Михайла в архіві в Праському є понад 100 листів до батьків. Коли він був ще навіть, тому що я говорив, що мама його була німкиня, так його взяли до німецької армії. Так він служив німецькій армії, але здався Червоній армії, тому що він був прихильником. Оце він думав, що якось прислужиться, але то йому не оне, так що він загинув на ГУЛАГу, на Сибіру. З Сибіру він вже не листувався з батьками, листувався, але не збережені. Але надзвичайно цікаві листи. Частина писана німецькою мовою до матері, частина, але більшість писана українською мовою. І вони, я не всі читав навіть, тому що і не фотографував, але є там цілий... Ціла справа, так? Ціла справа, оце... І вони тут у нас в Україні. Прошу? Тут у нас в Україні. Ні, здається, вони в Праському архіві. Але то 77 років, не гніваєтеся, але забуваю, де це. Наші просто були... Але я їх читав, знаю, оце, вони збережені, Бо про Михайла Антоновича це один з... таких дуже талановитих істориків, який опублікував низку монографій як українською, так і німецькою мовою, причому працював на основі німецьких архівів, дуже багато зробив, але про нього сьогодні в Україні дуже мало відомо. Правда, сказав Ігор Володимирович Срібняк, що у них захищено кандидатську дисертацію по Михайлу Антоновичу. Так що це дуже добре. Добре, шановні колеги, чи є ще питання у вас до пана професора? Немає? Пане професоре, я вам хочу дуже-дуже подякувати. Нам шкода, що це сьогодні для цієї аудиторії остання лекція, але сподіваюся, що наступного року ми заплануємо курс, так як ми з вами домовлялися, і вони матимуть змогу вас послухати. Спасибі велике. Дякую.